Вітаю вас, це п'ятий канал Львів. Ми продовжуємо ефір. У студії працює Вікторія Сотник. Новий музей з'явиться у Львові. Львів стародавній він називатиметься. Що це за проект і в чому його інноваційність? Про це сьогодні розкаже його директор. Це Борис Данилів. Він у нас у студії. Вітаю вас, Борис. Вітаю. Отже, новий музей відкривається у Львові. Звідки ідея з'явилась і де він з'явиться? Власне, музей Львів стародавній, він буде знаходитися за адресою Краківська, 21. Це є підземелля храму Преображення. Ідея з'явилася ще кілька років назад, 6 років назад. У нас працює велика команда науковців, істориків над цією ідеєю. І ми схожий музей вже відкрили у 2019 році у Києві. Він називається «Становлення української нації». І, власне, сама ідея і оцей музей, який відкрився у Києві у 2019 році, він дав початок такій національній платформі під одноіменною назвою «Становлення української нації». І в цій платформі, власне, ми хочемо об'єднати такі і створити такі інноваційні сучасні музеї по всій території України. Підземелля Преображенської церкви. Так. Розкажіть, що там буде, яка історія вам відома, що вас вразило, чому саме ці підземелля, тому що у Львові багато підземель є різних. Чому саме в підземелля Преображенської церкви? В першу чергу, напевно, що найбільш це через те, що ці підземелля вразили власне своїм духом. І, напевно, вони найбільш відповідають цьому періоду, який ми хочемо показати у музеї. А це є період від заснування Львова і до 1772 року. В чому, власне, особливість нашого музею? В тому, що ми, розкриваючи давні історії міста Львова, ми робимо це за допомогою сучасних технологій, інноваційних рішень. Я, можливо, трошечки розкажу, що можна побачити у нашому музеї. Так, в чому ж інноваційність цікава? В першу чергу в нашому музеї представлено 38 фігур, 38 постатей героїв, пов'язаних з історією міста Львова. Це є нова технологія, це є новий крок. Ми використовуємо різноманітні матеріали, які максимально реалістично передають зображення цих героїв. Повторюють контури їхнього обличчя, очей. Це є справжнє волосся. Ми деколи жартуємо, що вони краще виглядають, чим живі. Так? У нас були такі цікаві історії, коли у ході облаштування музею завжди було багато людей, які допомагали в проєкті. І час від часу люди, які заходили і мали виконати якусь роботу, вони вітаються з цими фігурами. А вже далі розуміють, що це дійсно фігури. Що ж це за технологія? Це воскові фігури, так? Це є вже новіша технологія, це наступна
наступний крок в цьому напрямку. Ми називаємо це кібершкіра. Це поєднання воску, латексу і інших матеріалів, які, власне, надають дуже оце реалістичність зображення цих фігур. Це в Україні виготовляються? Так, ці всі речі виготовляються в Україні. Наш автор і засновник Валерій Галан, власне, цю технологію впровадив в Україні і має свої майстерні, і ці всі речі виготовляються тут, в Україні. Якщо говорити про постаті, ви згадали, хто з'явиться у підземеллях? З відомих постатей. У підземеллях з'явиться багато цікавих постатей. Ми всі всю інформацію не будемо відкривати, так? Але це є і король Данило, і Кульчицький, і Пінзель, і багато інших видатних постатей Львова. Інноваційним є також, що більшість цих постатей може навіть спілкуватися з людьми. У нас буде технологія аудіогіда, так? Коли ви будете чути інформацію про музей, про експозиції, підходячи до фігур, фігури самі будуть розповідати про свою історію, вітатися з вами і розповідати про свої вчинки. Пінзель про що буде розказувати? Це також наразі ми не можемо розкривати цю інформацію. Ми хочемо, щоб все ж таки була ексклюзивність в цьому проєкті, і ми хочемо, щоб відвідувачі прийшли і самі побачили це, як це буде виглядати. Наскільки ці факти є точно достовірні з точки зору історичної? Де автор шукав матеріал, чи консультувався він з відомими істориками? Науковцями? Дивіться, в нас автор вже 6 років працює над цим проєктом. І для того, щоб ми гарно висвітлили і цікаву історію Львова, ми об'єднали більше 40 науковців в проєкті, 51 наукову організацію. Були залучені 63 музеїв до проєкту з 7 країн світу. У нас працюють такі відомі науковці, як Тарас Чухліб, Михайло Відейко. Також це є знані львівські науковці, такі як Леонтій Войтович, як пан Андрій Гречило, як Роман Шуст. І це дуже-дуже велика команда людей. У нас тільки у наукову раду входить 75 чоловік. І вони об'єднують не тільки істориків і науковців, а це є і скульптори, і художники по одягу. І, звичайно, ми їм дуже вдячні за ту роботу, яку вони проробили протягом 6 років. І наскільки було важко домовитись? Це ж все ж таки історичне середовище львівське. Наскільки було важко домовитись про приміщення? І які у вас зобов'язання є перед містом? Щодо приміщення, звичайно, ми в першу чергу вдячні громаді Преображенського храму. І, зокрема, настоятелю цю Ярославу Чухнію і також всій Українській греко-католицькій церкві. Тому що, насправді, насамперед, вони поділили з нами цю ідею. Так? Ідею, в першу чергу, наша основна задача – це є об'єднання всіх українців довкола нашої історії. І вони дуже захопилися цією ідеєю. І, насправді, дуже получилося так, що дуже вдало це приміщення підходило для цієї ідеї. І вони насправді перейнялися нею і зробили все для того, щоб цей проєкт, власне, був реалізований в підземеллі храму Преображення Господнього. Але зараз непроста ситуація, ми маємо карантинні обмеження. Як ви будете відкриватися? Ви плануєте десь ось-ось відкрити музей. Як буде реалізовуватись його робота, власне, в карантинному режимі? Насправді, звичайно, що цей період, який ми зараз, в якому ми зараз проживаємо, перебуваємо, він не є простий. І ми змушені також пристосовуватися до цієї ситуації. Але я думаю, що пандемія пройде,
і все буде гаразд. В першу чергу, звичайно, ми запрошуємо наших мешканців міста, мешканців області, мешканців України, оскільки в нас зараз також закриті кордони і не можуть так багато приїжджати туристів, то, можливо, у нас буде нагода в першу чергу розказати цю історію для наших українців. Звичайно, ми це будемо робити у межах тих норм, які для нас є на даний момент, і ми будемо їх дотримуватися. Ми також зараз працюємо над відеоекскурсіями, та, які будуть давати змогу подивитися про історію, і цей весь контент, це все наповнення через гаджети, інші технології. Тому ми змушені пристосовуватися до цієї ситуації, але ще раз підкреслюю, що ми її пройдемо і все буде гаразд. Скільки буде фігур загалом в експозиції? В нас представлено тут у Львівському музеї 38 фігур загалом. Також ще хочу доповнити щодо інновацій, що ми передаємо інформацію і історію навіть через такі речі, як звуки, через такі речі, як запахи. Тобто ви зможете відчути запах кави, ви зможете відчути запах липи, ви зможете відчути запах ладану. І це ще більше переносить в ці часи, в цю атмосферу. Також ви можете почути в нашому музеї шум львівських фонтанів. Ви можете почути в нашому музеї гуркіт карети по старій кам'яній дорозі львівській. Ви можете почути звуки площі Ринок, на якій відбувається ярмарок. І за рахунок таких речей ми хочемо зробити цей музей цікавим для всіх відвідувачів. Чи історію підземель можна буде почути на екскурсії? Так, звичайно, ми будемо розказувати також про безпосередню історію храму Преображення і його визначні події в історії, а також і про історію підземель і меценатів, які розбудовували це місце у Львові. Коли буде відкриття? І як працюватиме, в якому режимі працюватиме музей? Ми плануємо, повторюсь, відкриття, якщо все буде гаразд, 30 липня 2020 року. І будемо старатися працювати в режимі такому, який дозволить нам на цей час. Ми не можемо сказати, яка ситуація буде через місяць, але ми максимально будемо до неї пристосовуватися і все ж таки намагатися показувати цю історію Львова, яку ми розповідаємо у нашому музеї. Я так розумію, фігури вже є готові, вони, напевно, знаходяться в Києві. Ви будете їх привозити до Львова, як цей процес відбувається, скільки фігур вже проїхало? У нас уже частково фігури знаходяться безпосередньо в музеї. І ми на наших презентаціях вже показували ці фігури нашим гостям, запрошеним. Частина фігур ще знаходяться у майстернях, вони над ними завершується робота, і вони будуть впродовж цього місяця перевезені у Львів. Як відбувається монтаж фігур? Чи вони в розібраному стані приїжджають, чи вже зібрані? І ж технологічно там непростий процес, як вони функціонують? Ну, насправді технологія дуже і дуже об'ємна. У нас працює величезний цех, величезна команда, величезна майстерня. Це в Києві майстерня. Так, так, над створенням цих фігур, але так вони приїжджають частково в підготовленому, скажімо так, стані, і вже тут на місці скульптори, художники
їх доповнюють, одягають, дають усі реквізити, розставляють, гарно їх доводять до логічного завершення. Ну, от, знаєте, в мене таке запитання цікаве. Ну, дуже сильно не заробиш, так, на таких фігурах історичних постатей? І взагалі, які ще фігури роблять, чи на замовлення, чи вони тільки в Україні, чи, можливо, за кордон відправляють? Насправді... Це ж дуже дороге виробництво. Так, виробництво не є з дешевих, але насправді ця технологія, якою володіє наш автор Валерій Галам, вона вже зараз дозволяє продавати фігури навіть таким музеям, як Мадам Тюссо. Тобто у нас... Чи є фігури в музеї Мадам Тюссо? Наразі ще немає, але ми вже отримали перші замовлення. Так, які це на будуть фігури? Ці фігури також ця інформація наразі є закритою, але таке замовлення вже є, і ми очікуємо вже незабаром, що наші фігури будуть стояти у цьому музеї. Які вимоги, до речі, у музеї Мадам Тюссо? Ця інформація, я думаю, більш володіє автор і засновник, і я думаю, що ми ще будемо мати нагоду з ним поспілкуватися, і він зможе більш розкрити деталі цих умов. Окрім історичних постатей, можливо, ще щось плануєте в майбутньому? Завершу чи доповню ще інформацію стосовно інновацій, тому що тільки частину я розповів про інновації, окрім цих речей, які ми вже згадували, в нас є також безліч великих екранів, на яких можна отримати більш розширену інформацію про ту чи іншу експозицію, чи про ту чи іншу подію в історії Львова. У нас в музеї знаходяться великі тачскріни, в яких можна також заглибитися, тому що ми не маємо можливості подати таку велику кількість інформації, тому що в нас історія Львова дуже велика є. Але ті люди, які хочуть зупинитися більш детальніше на якісь події, на якісь експозиції, вони можуть завдяки великим тачскрінам, завдяки мультимедії на кількох мовах відшукати ту інформацію, яка їх цікавить, більш глибше, більш розширено. Також в нас на кожній з експозицій розміщені QR-коди, які дозволяють, використовуючи власний телефон, також почерпнути більше інформації про ту чи іншу подію в історії Львова. Наскільки правдоподібні обличчя? Ви сказали, що дуже правдоподібні. Чим керувались, де шукали зображення історичних постатей? І на кому, до речі, вже перевірили? Чи відомі люди, історики, я маю на увазі науковці, дивилися, вже оцінили, наскільки відповідає дійсності історичній? Перший момент, ви знаєте, що команда, яка працювала над проектом, вона насправді об'єднала дуже велику кількість професіоналів. Ну, так, ви згадували. Так. І вони зробили максимальне зусилля для того, щоб віднайти детальну інформацію про кожну з постатей, яка знаходиться у нашому музеї. Але насправді я скажу іншу річ, що навіть не важливо, як насправді там чи дуже добре виглядає та чи інша постать, але те, що вона зробила для міста і для історії Львова. Тому в нас музей, який ми називаємо музей нематеріальної спадщини міста Львова. Тому що ті речі, які робили ці люди, вони набагато важливіші в історії міста, чим, скажімо, гудзик, який є на одязі цієї постаті. Ну, не скажіть, така технологія, хотілося б, звісно, щоб співпадіння було максимальним. Чи під час експозиції ви згадували про технології, про QR-коди, екрани, чи можна буде там подивитись, наприклад, посилання на в історичних документах, малюнок, зображення, можливо, фото цих постатей, з яких робили фігури? Звичайно, кожен відвідувач буде мати нагоду подивитися цю постать на картинці,
і подивитися її вживу, і зробити порівняння. Я можу ще раз підкреслити, що ці постаті, особи, вони є максимально реалістичні. Насправді вони є дійсно деколи краще виглядають, ніж ми. Ну, дякую вам. Це був Борис Данилів, директор нового музею, який у Львові відкриється вже незабаром. Львів стародавній він називається, і буде він працювати у підземеллях Преображенської церкви. Ну що ж, запрошую всіх, друзі, цікаво подивитись, тішуся, що місто розвивається в історичному і культурному плані. Я не прощаюсь. Після новин, після того, як мій колега Валерій Лазарчук розкаже свіжі новини, ми зустрінемося в цій студії із новими гостями. Дочекайтеся.